позиція Народного фронту полягає в тому, і це позиція останні 5 років, полягає в тому, що парламент повинен бути дієздатним. І в цьому парламенті, який зробив дуже багато для реформування нашої країни, Народний фронт є стовпом цього парламенту. Скільки разів нас розганяли, пам'ятаєте? Скільки було позачергових виборів, це зробимо. Народний фронт своєю роботою довів. Парламент дієздатний, він приймає закони, які змінюють на кращу ситуацію в країні. Після інаугурації Верховна Рада, президент, Кабінет міністрів повинні робити все для того, щоб продовжити реформування нашої країни відповідно до того курсу, який ми закріпили в Конституції. Це незмінність курсу на членство ЄС та НАТО. Ми повинні впроваджувати стандарти ЄС і НАТО, щоб ми стали членами. А це те, що починалося в 2014 році, коли урядом Арсенія Яценюка були запроваджені кардинальні зміни, які дозволили нашій країні отримати безвіз, які дозволили нашій країні підписати асоціацію з ЄС. І тому я гадаю, що президент, парламент і Кабінет міністрів повинні зробити все, щоб продовжити той курс, який ми крокуємо останні 5 років.